Змагання, що відкриють індорхокейний сезон 2014-го у Сумах, обіцяють стати видовищними. Право називатися чемпіонами виборюватимуть 8 команд, четверо з яких – українські. Як показує практика, фінали завжди у нас проходять на високому рівні, буде жарко во всіх відносинах, тому, ну, думаю, і за третє-четверте місце буде не скучно. Мені дуже хочеться, і команда теж хоче, щоб ви прийшли, поболіли за нас, і не тільки поболіли, але й віддохнули душою. Домашні турніри – це для нас завжди такі, особливі соревнования. І хотілося б бачити повні трибуни, і підтримка дуже нам потрібна. Тим більше у нас дуже молода команда, молодий состав, тому без підтримки болельщиків нам ніяк. Для господарів сьомий Кубок Співдружності особливий. Виповнюється 35 років сумському хокею. З цієї нагоди організатори підготували для вболівальників чимало сюрпризів. Вперше ми проведемо турнір серед ветеранів. То есть будет две команды, сборная ветеранов Советского Союза и сборная ветеранов Украины. И другой новинкой турнира будет детский фестиваль. И что самое главное, впервые на паркет манежа Украинской академии банковского дела выйдут не только девочки, которым уже в Сумах привыкли, но также там будут и дети, мальчики. А вже наприкінці січня наша збірна пакуватиме валізи до Литви, де відбудеться чемпіонат Європи. Від того, як він пройде, залежатиме, чи отримає збірна України путівку на чемпіонат світу з індорхокею 2015 року. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ.